Наша лабораторна присвячена створенню ефекту фронтального відбиття. Отже, відкриємо в Microsoft Teams в учбових матеріалах документ, завантажимо його. Цей документ має назву «Кіберанг». Відкриємо цей портрет та оберемо інструмент швидкого виділення, наприклад, для виділення персонажа. Натиснемо вибір суб'єкту. За потреби перейдемо в режим видати, додати маску. Інструментами додаття додамо необхідні елементи, які в автоматичному режимі не додались до виділення. Та також за потреби оберемо інструмент, який видалимо зайві елементи нашої точки зору. Щось, наприклад, такого. Натиснемо створення нового шару та натиснемо ОК. Ми побачимо, що тут є зайві області, які можливо гумкою видалити. Або іншим інструментом автоматизованого виділення. Створимо новий слой, коригуючий. Колір оберемо, наприклад, чорний колір. Зробимо дублікат портрету, натиснувши праву кнопку та дублювати шар та встановлення. Його вище. Отже, ми всі зайві елементи приберемо. Після того, як ми це зробимо, будь ласка, за потреби збільшить це зображення, використовуючи інструмент рамка. Або кадрування. Зображення по довжині повинно бути як приблизно два портрети. Далі скористаємось інструментом виділення прямокутна область. Пробачте. Оберемо ці два слої та використаємо команду об'єднання шарів Ctrl-I. Далі беремо інструмент прямокутна область та будемо робити прямокутне виділення та з правою кнопкою оберете команду шар через виділення. Обираємо інструмент переміщення та з зажатим шифтом ви маєте змогу побачити, як цей елемент зміщується. Отже, зробимо наріз. Шар через виділення. Приблизно по середині портрета зробіть.
Ось таким чином. Також ми побачимо, що задній план трохи змінився, отже ми використовуємо темний колір та командою Shift F5 залимо кольором переднього плану. Далі розташуємо ці елементи окремо друг від другу, користуючи Ctrl для виділення та Shift для зміщення. Наприклад, ось таким чином. Виділимо всі ці елементи та згрупуємо, натиснувши Ctrl-G. Перейменуємо ці елементи в верхню частину та здублюємо цю групу шарів, натиснувши нижня. Нижня частина і розмиття. Перетворимо нижню частину розмиття до смарт-об'єкту, скористувавши правою кнопкою. Беремо фільтр та розмиття за методом Гаусса, обравши показатель десь 5 пікселів за радіусом. Натиснемо ОК. Нижню частину встановимо під верхню та змістимо, наприклад, вправо, праворуч. Ось таким чином. Далі здублюємо нижню частину та змістимо у іншу сторону, якщо було зміщення праворуч, на цей раз зробіть зміщення ліворуч. Приблизно ось таким чином. Після того, будь ласка, згрупуємо нижні частини, натиснувши Ctrl-групу. Перейменуйте їх. А після того, як це зробити, ми скористаємось стилем слоя до нижньої частини. Наприклад, заливка. Накладення кольору. Оберемо колір чорний та встановіть десь у районі 30% параметр непрозорості, натиснувши ОК. Далі ми оберемо верхню частину та скористаємось стилем слою фаскет рельєф на верхню частину. Оберіть зовнішній скос жорсткий рівень та встановіть 1000% глибини. Натисніть ОК. Також ми зробимо коригуючий шар заливання чорним кольором. Перейдемо до режиму праці з маскою слою. Оберемо пензель. Оберемо жорсткість пензеля 0. Та за допомогою
квадратных дужек с клавиатуры в режимі маскослой створить чорним кольором приблизно на ваш розсуд ось такий мазок. Один чи декілька разів. А отже, після цього скористайтесь коригуючим слоєм криві, перейдіть до червоного кольорового каналу та змістіть цю криву нижче, щоб прибрати червоний. А після цього скористуйтесь градієнтним коригуючим шаром, додавши його, та оберіть з бібліотеки відповідний на ваш власний розсуд кольор для цього зображення та встановіть прозорість на ваш власний розсуд. Отже, фрактальний відбиток майже готово. Ми збережемо, експортуючи як в форматі PNG чи JPEG. Отже, роботу виконано, завантажте отриманий документ у вашу теку Microsoft Teams. Нехай вам щастить, на все добре, до побачення.